Снігові вогні вилітають з-під крила літака, то у будинках-світляках запалюють віру, що зранку світ прокинеться іншим, що життя народиться знову, бо що йому ще робити. Сніг стікає з дахів панельок, як мій макіяж після вистави. Буденна така, дивлюсь крізь ілюмінатор. Якщо сонце – коротка смерть, то вночі душі зустрічаються поміж хмар, розповідають останні новини про війну, втрати, на день ближчу перемогу. Комусь зізнаються в коханні, з кимось прощаються назавжди. Як тут заснеш? Гілля черкає літаку піднебіння, ніби тягнеться язиком поцілувати. Котрась душа зачепилася за крило, так собі і висить. Мамочко, це ти? Я дочекалася, я знала, можна тепер ніколи не приземлятись. Зранку її душа не вернеться в тіло. Як добре, що таки прийшла. Весна не гордувала болем листочків, гілочок, соцвіть, раптово скривджених морозом. Вночі замовкли в льодяних шкаралупах броньки. Заснули під крижаною ковдрою птахи. Північний вітер вирвав вишню з корінням у родинному саду. Гострі пелюстки розлетілись уламками снаряда. Дім кровоточить, а дитина спить. Міцно й навічно не ставши квіткою та плодом. І мама спить назавжди з пелюстками в серці. От жаху прокидається земля. Голосять люди, звірі, трави, ревуть у різнобій сирени. Ой, весно, весно! Ракета хату нам рознесла. Ой, весно, весно. Невинно вбиті не воскреснуть. Хочу тверезого спокою, як у мурашки, що вперто підкорює вершину ліктя і не боїться впасти. Хочу міцного спокою, як у Маргаритки, що споглядає сонце і не боїться людського кроку. Хочу легкого спокою, як у листка, що безтурботно бавиться вітром і не боїться осені. Хочу важкого спокою, як у яблука, що зістрибує з гілки і не боїться скотитись під ноги. Хочу бурхливого спокою, як у потічка, що нуртує невтомно і не боїться посухи. Хочу повільного спокою, як у цих словах, що літера за літерою витікають з полохливого розуму, химерного розуму, що не дає забутись ві сні. Загубився мій спокій, ніби забавка на дитячому майданчику. Коли знайдете його, залиште за адресою зі зворотного боку, на порозі дому, якого давно нема. Коли серце тьохкає, йому ніде сховатися у копиці слів. Хіба що загубитися. Тоді як дзвінкому серцю достукатися до думки у строгій шкільній формі і подружитися з нею? Стати прихистком одне одному і усім, усім, кому хоч раз сказала: «Любове моя, тут для тебе є затишне місце». У цій комірчині, правому передсерді. За вікном звучить пташка, так, як було на початку всього.